А потім бюджет виділили, да, ми з задоволенням поговоримо з Міністерством з питань переселенців, да, з Міністерством з питань тимчасово окупованих територій на цю тему, а на тему працевлаштування, соціального захисту, розселення і на тему виділених грошей на ці цілі, які досі або не освоєні, або освоєні неясно яким чином. І перед тим, як ви це продовжите, я просто нічого не чую від наших режисерів. Ми дуже хотіли сьогодні протягом програми включити ще жінок не тільки з території, де йде війна, а з окупованої території з Криму. Це жінки з Кримської солідарності, які зараз залишилися без чоловіків. Це так звана справа Хізб ут-Тахрір, по якій арештовано багато кримських татар, і тепер жінки залишилися з дітьми самі, вони об'єднуються в цю кримську солідарність, щоб допомагати один одному, але, на жаль, мені кажуть, що скайп-зв'язку з Кримом досі нема, тому продовжуємо розмову з Наталією. Да, ви, як радник за міністра оборони, тепер вже в цій постасі, ще й в цій постасі відвідуєте лінію фронту. Скажіть, які потреби на даний момент залишаються у бійців? Які нагальні потреби? Дуже різні, і вони дуже швидко змінюються. Ну, наприклад, коли на дворі було мінус 20, нагальніша потреба – це були хімічні грілки, ті, які вкладалися в взуття, ті, які вкладалися в рукавички для того, щоб зігріти. Це те, що не закуповує Міністерство оборони. Чому? Тому що 3 роки війни. Тому що в них воно нема по списку, ніхто не вводив це. І до таких, як грілки, дуже багато різних речей. Ну, наприклад, всюди є ці великі помпи. Так, зараз сніг станув, і в нас що з'явилося? В нас в бліндажах з'явилася вода. І хлопці ходять або по коліно, або це в доброму випадку, якщо по коліно, а десь і по пояс, бліндажі всі затоплені водою. Що треба робити? Треба помпи дуже швидко. Але Міністерство оборони має помпи, але вони великі, і деколи вони просто дуже мають звук великий. Там, де на нулях не завжди можна використовувати. От волонтери закупають якісь менш шумні, безшумні якісь, і які можна відвести, і такі більш мобільні. Знову ж таки, технічні прилади якісь, які хлопцям потрібні для роботи. Дуже є багато тих приладів, які не закуповує міністерство, або не закуповує в тій кількості, щоб воно вистачало на всіх. Так, це дуже багато такого відбувається. Зараз ще останнього часу, ну, генератори там, коли не було в міністерстві, коли всюди воно стало щезати світло, генераторів стало треба багато і всюди. Знову ж таки, це було на деяких місцях фронту це була проблема. Бензопили, вони дуже швидко ламаються. Їх, знову таки, розумієте, волонтери чим краще, ніж... Всім, я розумію, волонтери краще всім. Вони швидше, ефективніше, на результат працюють, розумієте? На жаль, зараз, от як на мене, просто це не тільки відбувається Міністерство оборони. Якраз в міністерстві, можливо, це менше всього відбувається. В інших всіх кругах те, що я бачу, з держслужбовцями відбувається. Зараз відбувається страшний реванш. Просто страшний реванш. Вибачте, але всі результати, як на мене, цього нашого Майдану, вони зараз всі нівелюються просто дуже сильно. Що ви маєте на увазі під реваншем? Я маю на увазі реваншу тих людей, які на цьому заробляли. Я маю на увазі до Майдану, так, на простих українцях. Тих, які нічого не робили і пристосовувалися, так, мімікрували, отак от. Ті, які імітували свою роботу. От зараз майже кожний держслужбовець, ну, я дуже рідко бачу тих держслужбовців, які з душею дійсно відносяться до своєї роботи, які дійсно хочуть працювати на результат. Я їх можу, ну, напевно, в 50 об'єднати. Я більше не знаю, хоча я дуже багато з ким спілкуюся. На жаль, дуже багато людей, які стали скоріше імітувати свою роботу з держслужбовців, ніж дійсно щось робити. Ну, от ти бачиш, ми зробили, типу, відстань і все. Ну, от таке відношення стало. Я просто думаю про те, що на 3-му році війни вже мала б, власне, сформуватися, да, якась, ну, в нормальній державі вже мала б сформуватися якась вертикаль, яка б забезпечувала, да, щоб не звертатися кожного разу за бензопилою до волонтерів, тому що волонтери, вони ж теж люди живі. Це страшна бюрократична процедура, яка не працює. Найкраще поки що працює в медичному забезпеченні. Те, що вдалося за 3 роки, напевно, забезпечити, це навчити, що там повинен написати заявку, що ця заявка, коли не доходить, треба подзвонити деколи волонтеру, щоб скоріше вона пройшла. Деколи, от, ну, мене просто це дійсно дивує, забезпечення ремонту автотранспорту – це катастрофа страшна. Навіть деколи, коли треба виписати якісь специфічні речі,
Ну, це Але розумієте. це все відбувається по лінії Міністерства оборони, правильно? Це зараз ми трошки говорили по лінії Міністерства оборони, але Там, де ви є радником. так. І це не вміння за 3 роки вибудувати, це ж ви провину покладаєте саме на міністерство, да? Або на уряд. Я поясню, чому я покладаю на середню ланку Ланку. персоналу. Я покладаю, тому що в нас, от чому я кажу, знову таки держслужбовці звикли, в нас совок з нас винути дуже дуже важко. Коли ми звикли звітувати, в нас все добре. І це от на рівні від там хлопців, ті, які на передовій, до міністерства, до найвищих ланок. Отут провал повний. Дуже рідко отут у цій ланці є працюючі люди. Скоріше всього, той написав, там десь папірець загубився і воно нікуди не доходить. Я не перестаю дивуватися, як в нас губляться папірці потрібні якісь. Як десь губляться заявки. Оце, знаєте, синдром Тобто вони все ще не в охоронця. електронному вигляді це відбувається, так? Да? Ні, ну ми вже перейшли трохи на електронний вигляд, але вони теж губляться. Угу. І деколи мені Тепер губляться файли. так, мені тепер я деколи просто сижу в кабінеті, вибачте, в генерала, який відповідає за постачання чогось, і я зідзвонююсь з командиром на передовій, даю напряму пошту генерала, щоб минувати оці всі ланки, щоб швидко він щось отримав. Ну, от я таким швидким, Комунікатором. якщо це дуже потрібно, я розумію, що це дуже потрібно, то я таким комунікатором швидким деколи виступаю в такому разі. Або, для мене завдання, звичайно, не в цьому. Для мене перше завдання, чому я їжджу на фронт, чому я дивлюся. Я дивлюся, які є помилки от в цьому якомусь там постачанні або щось інше, на що жаліються хлопці, для того, щоб системно щось змінити. Моє завдання придумати, щоб щось можна було змінити системно. Але деколи запровадити щось системно, от через цю середню ланку теж неможливо, теж дуже важко. Добре, що я можу от якраз звідси перескакувати прямо туди, знаєте, і зразу можу от зв'язок отут відбуватися. Але, ми маємо... І це всюди. Нас режисери попереджають про те, що до кінця 8 хвилин. Там ще якийсь сюжет, про який я нічого не знаю. Сюжет майже на 2 хвилини, оскільки сьогодні міжнародний все ж таки жіночий день, який поки що не скасований, ми маємо відео військового телебачення України про нежіночу професію, про жінку-снайпера. Просимо поставити. В мирное время я была архитектором. Когда ты видишь, что в стране беда, в стране война, я не могла оставаться безучастной. Начала осваивать разные военные специальности в 2014 году. И медицину, и стрельбу просто из автомата, и снайперской винтовки. И выяснилось просто, что стрельба из снайперской винтовки у меня получается лучше всего. А человек на войне должен быть максимально эффективен. Ни в коем случае не преуменьшаю работу остальных. Мы разговаривали с парнями-поварами, когда они сказали: ой, а мы готовим кушать, а вот женщина снайпер. Я говорю: ребят, если бы я была на вашем месте, в 6 утра подняться, приготовить кушать на всю эту ораву, пашут с утра до ночи. То есть, я бы не смогла, наверное. Прежде всего, снайпер должен обладать спокойствием. Спокойствием и хладнокровностью. Я считаю, женщине в каком-то степени легче быть снайпером, потому что женщины более хитрые, коварные. Самый сложный, конечно, это первый выстрел, когда адреналин в крови бурлит. Первый выстрел, я имею в виду первый боевой выход. Потом привыкаешь к этому ощущению, что ты за линией обороны. Успешный выстрел, да, это результат многих факторов. Это работа, это каждодневная работа, работа над собой, работа над своим психологическим состоянием. Ну и, безусловно, знание баллистики, знание своего оружия досконально. Ты должен чувствовать его, любить свое оружие. Тогда оно тебе ответит взаимностью, и все будет хорошо. Буквально ми завершуємо вже нашу програму. До кінця лишилося 5 хвилин. Просто сьогодні, 8 березня, чи святкуєте ви його, чи не святкуєте, але ми так для себе вирішили, що говоримо лише з жінками, говоримо лише про проблеми гендерної рівності, або взагалі про професії, які вважалися непритаманними для жінок. І я сьогодні лише тут як якась декорація. Окраса нашого ефіру, це наша найкраща половина. Повертаємося до відео про нежіночу професію. Звичайно, що
Війна здебільшого пов'язана з негативом, зі стресами. Ви, як і інші волонтери, вже 3 роки перебуваєте в постійному стресі. Я сподіваюся, ви відпочиваєте хоча б деякий час, тому що це дуже сильне психологічне навантаження. Я вам, як не склавшися психолог, кажу, що треба мати перерву і таку триваленьку таку. Але оскільки сьогодні свято, вибачайте. Я хотіла вас спитати, з іншого боку, війна, вона відкриває можливості побачити справжні людські стосунки. Вона там або зло, або добро. Сірого нема. Так? Пізнається там справжня любов, справжня дружба. Я хочу, щоб ви зараз згадали, не хочу про негатив, хочу, щоб ви зараз згадали, що вас робило на війні щасливою. Були такі моменти, коли ви були щасливі? Так, дуже багато таких моментів, коли мені, напевно, навіть важко перерахувати. Щаслива я буваю, коли щось дуже вдається, і причому, коли всі, вибачте, казали, ти навіжена, або там крутили пальцем у візка і казали, це неможливо. Я казала, чекайте, треба таке, Що було неможливо? Слухайте, от навіть з неможливого, давайте згадаємо 15-й рік, січень, лютий. От скажіть, будь ласка, от зараз навіть мені сказати, що треба взяти автобуси з Києва, поїхати в Дебальцево і вивозити мирних мешканців з-під обстрілу. Це нормально? У 15-му році, коли з Дебальцева Так, виходили. це нормально? Ні, абсолютно ненормально. Хтось би сказав, що точно навіжена. Хто б мені сказав, що я там зустрінуся з українським і з російським генералом, буду вимагати від них разом зі своєю подругою зеленого коридору для того, щоб вивести людей. Хтось би сказав, хтось би мені повірив, що це вдасться, а нам вдалося, і ми це зробили. Розумієте, головне мета, яку ти перед собою ставиш, і от тут всередині те, що все, от та навіженість, напевно, вона якраз допомагає. Або, останнього разу я зустріла хлопців з такому підрозділу, напевно, можу розказати трошки. Це такі от хлопці зустріла, вони там стояли далеко, і я запитую, що вам потрібно? Ти такого не знайдеш. Як не знайду? Мені цікаво зразу, як не знайду? Ні, ти такого не знайдеш. Я кажу, скажіть мені, що вам потрібно. І вони мені кажуть, патрубки трансмісії, ті, які йдуть під газоходом, залізні. Я кажу, чекайте, я запишу. Я записую, і потім я розумію, щоб мені замовити ці патрубки, мені зразок повинен трапити. А це що взагалі? Зараз поясню. Моя переписка з комбригом, командиром бригади з однієї бригади. Пишу, що товариш командир, мені потрібні зразки цих патрубків трансмісії, які йдуть під газоходом залізні. Пауза хвилин 10. Він мені пише, на яку машину? Відповідь блондинки, на танк. Пауза ще 15 хвилин, і потім він каже, тобі передзвонить мій зампотєх. Він передзвонює, питає, нащо? Я кажу, що так, хлопці сказали, що це потрібно дуже сильно. А річ в тому, що це знову колізія трошки Міністерства оборони. Для того, щоб відремонтувати оцю одну детальку, треба цілу машину загнати на цей завод, для того, щоб там це поміняли. А це неможливо, бо вона повинна стояти там, де вона зараз стоїть, там, на своєму місці. І тому мені прислали отакі 2 залізні штуки, два таких зразка. Я довго дивилася на них, але через 3 дні доєдналися ще 2 блондинки до цієї справи, Олександра і Марія, дуже вдячні, харків'янки. І ми таки зробили ці патрубки. Ми коли їх привезли і вручили комбригу, він так довго стояв, каже, я хочу таких блондинок собі на постійну роботу в бригаду. Я кажу, то ми ж є, замовляйте, якщо що, зірочку з неба ми зможемо. Наталя Воронкова, волонтер, яка в підборах і в такому платі відвідує найнебезпечніші місця, яку називають антитерористичну операцію, а справді на війні, на нулях буває. Оксана Денисова, з якою ми провели сьогоднішній ефір для вас. Сподіваюся, завтра вже ви побачите нашу колегу, іншу ведучу. Це буде Лариса Волошина, з якою ви знайомі по ток-шоу «Майбутнє Криму». А ми з вами побачимося в понеділок.